На всі 100% 100% енергії ранку наживо наш номер 769240, код нашого міста 0512. За операторським пультом для вас працює Денис Вакар, перед мікрофоном Світлана Вов. Якщо ви щойно долучилися до нас, то ми кажемо вам доброго ранку. І я вже хочу представити вам нашу гостю сьогодні. До нашої студії завітала завідуюча сектором інформаційно-ресурсного центру міжнародного партнерства Миколаївської обласної універсальної бібліотеки Лариса Сидоренко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Так, пані Ларису ось буде розповідати нам сьогодні про такі речі, як творча лабораторія та музична студія. До речі, що цікаво, це не кабінети у школі. Так, ну як зараз могло б здатися, е, абсолютно так, ось до речі, дуже цікаво, завдяки чому створили цю лабораторію, ця та цю студію. І скільки на це витрали, витратили коштів і взагалі чим живе бібліотека зараз? Якщо говорити про е, творчу лабораторію, то вона була створена ще два роки назад за підтримки Посольства США в Україні, яке виділило нам грантову підтримку. Е, на придбання сучасної техніки, це два сучасних комп'ютери, 3D-принтер, 3D-сканер, сім. 7... Слухайте, не кожна школа може цим похизуватися. Сім 3D-ручок. так, І ми це вже за американським досвідом, тому що, ми, наша бібліотека, зокрема, намагається долати стереотипи, що бібліотека це лише книги, полиці з книгами. Ми вже намагаємося бути цікавішими і різноманітними ми намагаємося залучати нові категорії відвідувачів, зокрема, молодь. І ця творча лабораторія користується попитом. Звичайно, зараз карантин трішки вплинув на відвідуваність, але до карантину там діти задоволення малювали різні прикраси для мам, розписували ручками цими 3D-писанки. Потім там до Дня Незалежності України, України та США. Що стосується 3D-принтера, 3D-сканера, то наша інженерна група, яка нас підтримує, проводила тренінги і по 3D-скануванню, вчила молодь, як сканувати, як готувати моделі до друку. Слухайте, а ось цікаво, що сканувати зараз не вміють. Мені здається, що це має вміти кожна людина. Але, але це 3D-сканер. Від... А чим він відрізняється? А він справа в тому, що там не просто покласти листочок чи якийсь документ, так? Але він у нас такий переносний, мобільний, і навіть якщо задатися метою, то можна навіть відсканувати людину, повинно зріст, а потім частинами надрукувати людину на 3D-принтері. Скільки матеріалів необхідно і що ви вже сканували і друкували на ньому? Ну, ми сканували, от у нас є був такий приклад, що до нас звернувся у нас на, наш, на базі нашої бібліотеки. Працює е, клуб винахідників молод... е... Клуб молодих та креативних, і до нас звернувся аспірант Чорноморського національного університету, і йому треба була маленька деталька до двигуна внутрішнього згорання, така гільза. І ми її друкували, тому що, вони, як він, Олександр пояснив, що вони потім її пофарбу, пофарбують, потім будуть випробовувати, яка частина. Оживляти, щоб вона запрацювала. Так. Так, і яка частина цієї гільзи найбільш зношувана? От. Тоді ми друкували 3D-прикраси, друкували елементи американські, американські символи, Статую Свободи, наприклад, надрукували приміщення споруду Конгресу США. Тобто це дуже цікаво, але, звичайно, це ну, не зовсім просто. Треба відповідні навички, чому ми вчимо. І час, тому що кожна моделька вона друкується там. Декілька годин або може тобто це не так прийшов, натиснув кнопочку і пішов. Так, так. А, і от уже, ми вже цього року розширили, встигли якраз до карантину написати грантову заявку і отримали від посольства США знову ж таке. Підтримку фінансову і придбали музичне обладнання. Яке саме? Ми придбали комплект для звукозапису Scarlet Solo Studio, а потім електронне фортепіано, переносну колонку. А потім придбали такий програвач для вінілових платівок. Це все буде в творчій лабораторії. О, це щось для якихось атмосферних веселей. Звичайно, звичайно, так. Ми хочемо. Такі як Квартирники, музичні квартирники. У нас є люди, які е, співають, які пишуть самі. Ми, у нас, е... Хочете скласти конкуренцію іншим бібліотекам, в яких вже є квартирники, літературники та свитерних здається? Але у нас є відкритий мікрофон. Е, вже декілька років така акція, на яку ми запрошували поетів, письменників. Тут ми хочемо музикантів. І окрім того, е, на цьому обладнанні можна буде воно зараз. Нас можна записувати буде навіть письменники Миколаївські можуть записувати, зможуть записувати аудіокниги для того, щоб потім якісь фонограми. Звичайно, це не буде, можливо, так професійно, але ми хочемо залучити до цього професійних музикантів, щоб вони нам надали консультацію щодо користування цим обладнанням, тому що ми за освітою бібліотекарі. І хочемо, нам необхідна така. Наскільки це буде доступно для Миколаївців? Ну, взагалі, бібліотека, всі послуги бібліотеки, фактично, вони безкоштовні. Лише потрібен, і в тому числі творчої лабораторії, музичної студії. Лише потрібен потрібно оформити разовий квиток. Тобто він може бути. На рік це коштує 40 гривень, на півроку 25 гривень, є разовий квиток 5 гривень. І ходіть, скільки за, ну, скільки записуєте книжки, але е, творчу лабораторію і користуйтеся нашими ресурсами, електронними, друкованими, відвідуйте заходи. Будь ласка, якщо у вас є, але думаю, а... головне, щоб е, тут якраз люди зорієнтувалися, у який час це буде зручно зробити, е, щоб не заважити іншим. Тобто, має бути. Бути якийсь графік, мабуть так, звичайно, бібліотека відкрита з 10 до 19 години. У нас є робочий телефон 37 34 92, і за цим телефоном можна зателефонувати. І ми узгодимо вже час, але це все це все вирішується. Вирішувано питання. Скільки коштів витратили, ось для того, щоб створити цю музичну студію? Um, десь uh, півтори тисячі доларів. Це десь, якраз десь, тільки виділ грантом, на, на на да, це на музичне обладнання. на... Uh, 3 d принтери, і там воно включало і ремонт приміщення, встановлення кондиціонеру там трошки більше. А Ремонт та, конди... та кондиціонер вже якраз зробили чи зробили, зробили за час карантину наскільки? Ні, ні, це раніше, раніше. зробили. Да, меблі там і окрім того, в цій творчій лабораторії відповідно є тематична література по користуванню цим обладнанням, тому це все не треба ніде бігати по поверхах, каталоги. Вона знаходиться. Це на першому поверсі при, е, при записі відвідувачів якраз, і, до речі, Якщо згадувати інший проект, зараз бібліотека приймає участь у проєкті «Твори культуру, до якого залучена Українська бібліотечна асоціація, і данські бібліотеки, і Білоруська бібліотечна асоціація. До нього включв входять... саме бібліотекарі залучені до так. цієї акції. Чи це це, це проект, це від бібліотекарів, які зараз працюють. 27 українських та білоруських бібліотекарів працюють. Над провадженням музичне над провадженням інноваційних послуг, от якраз ми вчилися. Це... Нас вчили дизайн мисленню, продовжують вчитися вчити. І якраз от до кінця року 27 учасниць проєкту, тобто 27 бібліотеках будуть проваджені різні інноваційні послуги. Ми взяли, оскільки у нас вже це все ми готові, працюємо над ефективним провадженням і діяльністю музичної студії. Якраз. Чи було офіційне відкриття, чи буде, і чи взагалі ви вважаєте це необхідністю робити офіційні такі заходи? чи просто... Просто можна ось розповісти і зараз, як в сучасному світі, так записати прямий ефір у тому ж Фейсбуці або інстаграмі і сказати: ну заходьте. Ми вже неодноразово запрошували, такого офіційного відкриття не було. А скільки ви і... думаєте, наскільки зараз це важливо? Тому що о, одні люди вважають, що це ну важливо, інші вважають, що це ну так, щоб перед кимось вислужити. Головне, скажімо, так. головне, щоб знали про це люди. Головне, щоб знали наші відвідувачі, заради яких ми працюємо. Цуємо, власне кажучи. А це залежить від нас, від того, як ми будемо розповідати, рекламувати, подавати інформацію, писати про це. Моя колега написала в регіональне видання статтю про творчу лабораторію, тобто вона зараз в роботі. Тобто, ми пишемо, в нас є сторінка бібліотеки в Фейсбуці, і в Інстаграмі, нас сторінка центру в Фейсбуці і в Інстаграм. Тобто, мені здається, що це більше. Ефективно для залучення аудиторії, а ви зазначили, що перед карантином було набагато більше відвідувачів ніж зараз. Скільки зараз відвідувачів, і як ви а, намагалися не втратити ось той контакт зі своїми відвідувачами, тому що насправді це важливо, тому що, як то кажуть, у людини звичка так з'являється за 21 день. Карантин так. у нас був набагато більший зараз. Ще відбуваються послаблення. Так. Тобто я розумію, що є певні обмеження до кількості осіб, які можуть знаходитися якраз ось у центрі. Uh, так, карантин uh, вплинув на діяльність бібліотеки, і ми uh, були. Не зовсім готові, але ми перебудувалися. Я буду говорити про зокрема, про наш центр. Ми вивчали досвід роботи інших центрів і Вікон в Америку, і інших бібліотек. Тобто, оскільки у нас одна із самих популярних послуг це вивчення досконалу англійської мови, ми запропонували такий онлайн-формат за допомогою програми Zoom. Це нам було дуже просто, вони підключалися наші відвідувачі до, за посиланням, плюс у нас до карантину з нами працювало три волонтери Корпусу Миру, які викладали в різних закладах Миколаєва англійську мову. Вони були евакуйовані до штатів, але й наразі підтримують з нами контакт. Тобто це ми, ми з ними підтримуємо такі зв'язку. Вони зараз, Бібліотека хоч вже повернулася після карантину, ми з 10 червня вже відкрилися, але, як ви зазначили, вірно, є певні обмеження. Це 5 квадратних метрів на одну людину при проведенні заходів. Е, у нас є е, великий, зал, великий зал, де вміщується, е, він близько 200 квадратних метрів, тобто десь до 40 людей ми можемо розмістити. Звичай... Але Якщо це не захід, а людина просто прийшла відвідати. Так, якщо це захід просто відвідати, то вона може скористатися, е, вона може скористатися електронним каталогом, будь-якою читальною Залу, але е, при відвідуванні бібліотеки кожному, як і співробітнику, так і відвідувачу е, безконтактним термометром міряю температуру. Е, в, по всіх залах розміщено антисептики. Е, прибиральниці, наші, технічний персонал кожні там, дві години е, Дезінфікують поверхні, і, тобто бібліотека працює і ну, ось ці санітарні умови виконують. Виконую, та? да, е, окрім того, якщо говорити про інші відділи, то е, проводилися і вебінари, і віртуальні виставки. тобто Ми підтримували і зв'язок з нашими відвідувачами, тому що е, практично кожного дня нашим моїм колегам е, були дзвінки, коли вже бібліотека відчиниться. Коли бібліотека яка так, людям хотілося розвіртуалізуватися. Так, так, уж, уже і наші відвідувачі були дуже щасливі, коли десь де, так, це було 14 червня, ми провели перший захід, такий, це англійський розмовний клуб. Прийшло там небагато, десь до 15 чоловік, але це вже була офлайн-зустріч така, вони як друзі вже зустрілися. Зача... Як з приводу масочного режиму, так? чи... Приходять чи мають приходити люди у цих масках, і якщо вони її з собою не взяли або принципово не хочуть вдягати, тому що насправді ось якраз масочним режимом дуже нехтують у наших маршрутках. Так, я з вами згодна. Наприклад, коли я їхала до вас на ефір, я одна була у масці в маршрутці. Ну, аналогічна та <с ситуація <с дуже часто зі мною. Але е, наші відвідувачі, ми перед тим, як відчинитися 10 червня, то відповідно були оголошення на нашому сайті, соціальних мережах на наших сторінках, звернення до відвідувачів. Вони ставляться з розумінням, і кожен відвідувач має при собі маску. Якщо, на жаль, немає, то у нас є поряд аптека, де вони можуть купити. Але таких проблем немає. Всі з розумінням, тому що ми, як такий заклад громадський, ми маємо дотримуватися всіх санітарних норм. Чи плануєте ви якісь офлайнові зустрічі, заходи найближчим часом? А, так, плануємо. Якщо говорити про наш центр, то сьогодні о четвертій у нас. Ігрова сесія англійською мови. У неділю у нас засідання англійського розмовного клубу та клубу лідерства для дівчат старших класів. Його проводять всі волонтери наші нашої бібліотеки та центру. Знову ж таки, на наступному тижні у нас онлайн-зустріч з Джошуа Венсом, це колишній волонтер Корпусу Миру. І про всі анонси ми повідомляємо на сторінках бібліотеки. Та центру в мережі Facebook та Instagram. Реєстрація є обов'язково, оскільки ми зазначили, що все ж таки у нас обмежена кількість усіх. А, ні, реєстрація не, не обов'язкова. Ми десь приблизно вже знаємо ау, кількість аудиторії. Ми бронюємо великий зал, а, для того там вже стаціонарно встановлена техніка, проектор, комп'ютер, колонки, а, мікрофони, для того, щоб спікер міг взаємодіяти з аудиторією. Тобто таких проблем немає. Якщо ми бачимо, що е, прийшов, прийшло 3-4 чоловіки, 5, то ми проводимо у нашій кімнаті, яка відповідає всім санітарним нормам. Тобто все дотримане. Пані Ларисо, дякую вам за цю інформацію за те, що ви робите. І що миколаївцям дійсно за невеликі кошти, так, за одноразовий квиток або ж квиток на рік, можна, ну, скажімо так, є куди себе діти у вільний час і ще чому навчитися. Причому я так розумію, що це категорія вікова у нас дуже тут різна, так. так. Ну, від і до. Від десь до від 15 і до. 60 -е і вище тому І вище. Так, друзі. Тут я думаю, дуже важливо, тому що дуже часто нам телефонують і кажуть, ну а як же всі там для молоді, для молоді, а для нащо? Що ж, я вам ще раз дякую, бажаю вам і всім нашим слухачам, звісно ж, гарного та бадьорого ранку. І на цьому будемо завершувати нашу програму. На всі сто. Хочу нагадати, що за операторським пультом для вас працював Денис Вакар, ведуча Світлана Вовк. Обов'язково будьте здорові, мийте ручки з милом, всіх цілую, ціную, всім, па-па. 100% енергії ранку.